Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Тепер офіційно з Вугледара вивели українські підрозділи. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Вище командування, як йдеться в повідомленні, надало дозвіл на виведення українських військових з Вугледара з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій. Про це повідомив також ОСУ «Хортиця». Тут процитую, зазнавши чисельних втрат, унаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. У намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Про це багато говорили наші колеги, про це говорили осінтери, про це говорили безпосередньо військові, які знаходилися у Вугледарі. Йдеться про 72-гу бригаду, про те, які висновки варто зробити з цієї ситуації. Поговоримо з нашою колегою Юлією Кирієнко, спеціальна кореспондентка ТСН. З нами на зв'язку. Пані Юлія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героя слава, Олексію, вітаю вас. Слухайте, ну от спочатку, звичайно, мені здається, дуже важливо поговорити про те, як відбувався вихід наших військових, так, з Вугледара. Дійсно, були повідомлення про те, що він не готувався достатньо добре. Я тут також намагаюся дуже м'яко говорити. Ви у себе в Фейсбуці ділилися фотографіями, так, де можна побачити там наших поранених військових. Що ви знаєте про те, як відбувався відхід? Ну, насправді, дійсно, він не готувався аж так завчасно, щоб точно зрозуміти, що да, ми будемо виходити з Вугледару. 72-га бригада намагалася до кінця утримувати це місто під контролем, тому що воно важливе і стратегічне. Якби там Інститут дослідження війни не писав про те, що нічого не зміниться на фронті від втрати Вугледару, ні військові з цим не погоджуються. Але тим не менше, коли всі зрозуміли, що треба виходити, тому що дійсно загрожує життю і особовому складу та ситуація, яка склалася навколо міста, зокрема на півоточення, то можу сказати однозначно, вихід був здебільшого організований. Тобто не було там такого, як ми бачили в Авдіївці, коли йшли, говорили про це військові, так? Ми зараз не будемо, скажімо так. Так, про це було у нас, наприклад, інтерв'ю з представником 3-ї штурмової бригади, які от, ну, також повідомляли, що були проблеми так, і великі. Великі проблеми, да, коли там рушає піхота, пішки, попри обстріли, просто десятки, сотні людей йдуть на вихід. Ні, так, у 72-ї не було, це все ж таки була застосована і техніка, тому що треба було довести особовий склад живим і цілим, як мінімум, забрати поранених, які теж були. Власне, зараз така ситуація склалася навколо Вугледару, в тому, що там просто неймовірна кількість FPV-дронів противника. Настільки їх багато, що пішки, в принципі, можна і не дійти. Тому була застосована техніка для того, щоб вивести особовий склад. Вийшли всі і, звісно, зараз зрозуміло, що займають інші позиції для того, щоб продовжувати оборону в цьому напрямку. Але це не було там панічною втечею, як намагаються подати такі чи інакші джерела. Не хочу озвучувати, ви розумієте, про кого мова. Так, розумію, про кого йдеться. Зазвичай російські пропагандисти використовують от таку лексику. Зараз, звичайно, дуже вдалий момент, мабуть, вже для того, щоб говорити про те, що сталося, і зробити висновки. Звичайно, це йдеться про наше військове командування. Ми з вами можемо на такому побутовому рівні про це говорити. Але що говорять бійці 72-ї бригади? Як вони визначають, що пішло не так? В першу чергу це виснаження бригади. Давайте поговоримо про те, що 72-га бригада прийшла на цей напрямок, зокрема тримати Вугледар, рівно 2 роки тому. У вересні 2022-го, після того, як бригада оборонила Бахмут і понесла там чималі втрати, як і багато наших підрозділів, 72-га перейшла на Вугледар, абсолютно спокійний, тихий на той момент, попри те, що вже тривала повномасштабна, напрямок. І до зими там не було аж таких величезних боїв, допоки не сталося оцей масований штурм, який тоді був перший такий масштабний за часи повномасштабної війни, коли рушило більше 100 одиниць технік. І це якраз було в напрямку Вугледару, зокрема тоді росіянам вдалося захопити селище Павлівка, це південніше Вугледару. Власне, вони там бадалися, поклали там сотні одиниць техніки, без перебільшення, 110 чи 116. І їм вдалося захопити
малесеньке село, настільки 72-га бригада вже була готова їх зустрічати, втримала позиції. Потім було невеличке затишшя, тобто були якісь там бої на околицях, зокрема, там піхота йшла, ну, як завжди це буває в нашому випадку. Артилерія працювала в напрямку Вугледару, КАБи летіли, ми бачили ці руйнування, я сама неодноразово там ці руйнування від ракети КАБів ВС-300 знімала. Але, знову ж таки, масивних штурмів не було, тому що, по-друге, після цього великого штурму 72-га почала готувати серйозні укріплення і розуміти, що дійсно можуть вони повторити подібні атаки, і тому укріплення були підготовані, і в лоба штурмовими діями росіянам вже не вдавалося взяти саме місто під свій контроль. Тому почали діяти пофлангово. Що таке фланги? Це правий, лівий бік Вугледару, селища, які дотичні до цього. Всі ми пам'ятаємо ситуацію з Новомихайлівкою, це теж напрям між Вугледаром і саме Мар'їнкою, де просто теж були масовані штурми без перестану, з застосуванням техніки. Там 79-ка оборонялася, дуже багато знищила росіян, але тим не менше там все ж таки продавили вони через більш ніж півроку цей населений пункт. Потім почали атаки постійні, там війна за посадки, да, штурмує піхота одну посадку, вона її окуповує, потім наша піхота її відбиває, і так от постійно посадки між цими населеними пунктами близько до Вугледару переходили з рук в руки, допоки не почалися масовані атаки на селище Водяне. Це все ж таки лівий фланг Вугледару. І Причистівка, правий фланг. Насправді, можливо, слухачам, глядачам ці назви не дуже там про що й говорять, але військові, для військових це важливо, тому що це стратегічні напрямки навколо цього міста. І от коли Чистівку, це лівий фланг Вугледару, росіяни окупували, потім посипалася оборона Водяного, от тоді вже могли росіяни обійти Вугледар і взяти його в напівкільце. Тому що насправді до Вугледару було лише дві дороги. Перша через якраз з боку Причистівки, через кладовище, яка ще на влітку минулого року птурилася, як кажуть військові, да, тобто туди можна було протитанковими засобами діставати, і власне якраз намагалися в об'їзд якось їхати. Інша дорога якраз з боку Водяного, це лівий фланг Вугледару, це якраз там розташовувалися шахти. І от вздовж цих шахт я сама особисто заїжджала на зйомку власне у це місто. І от коли шахти, після того, як Водяне посипалося і росіяни зайняли ці шахти, остання дорога Вугледар, ну, скажімо так, виявилася перекрито під вогневим контролем росіян, під постійними навіть деякими візитами піхоти, під з іншого боку з Причистівки теж на іншу дорогу теж постійно літали ворожі FPV, просто засилля. Дійсно, такої кількості, кажуть військові, вони ще не бачили на цьому напрямку. І от після того, як ці дві дороги вже були перерізані, неважливо, це чи піхотою, чи просто під вогневим контролем, логістика вже порушена, до нашої піхоти вже не дістатися, тоді зробили ось такий крок, як вихід з Вугледару. Крім того, бригада виснажена за два роки перебування на цьому напрямку, так особовий склад поповнювався, але, звісно, не так, як хотілося б. Якби мобілізація була проголошена раніше, то і живіше якось цей процес тривав би, то, можливо, би вистачило людей, аби дотепер тримати це місто і для того, щоб не посипалися фланги. Я хочу також наголосити, що, ну, Вугледар, по-перше, це місто, воно на висоті стратегічно важливе, так? А друге, давайте подумаємо про те, що Вугледар тримав один батальйон 72-ї бригади. Це третій батальйон. 31 місяць, так. Ну, просто уявити собі. Серед міста, нехай воно не таке велике, як Київ, як ми собі уявляємо, але давайте розуміти, це 10-тисячне місто колись було. Це як квартал, нехай Київської Троєщини, умовно, так? Можливо, ну трохи менше, але тим не менше. Один батальйон утримує місто протягом двох років. Це три роти. Звісно, не повністю доукомплектовані. В ідеалі батальйон – це 600 людей, але це з тиловими посадами. Якщо ми говоримо про три роти піхоти, це, ну, там десь по 80 нехай людей. От всі ці люди два роки тримали Вугледар. І, звісно, коли на тебе їде сотня одиниць техніки, летять КАБи. Всі ми бачили це відео, як випалювали ТОСами, сонцепьоками, КАБами населений пункт, і там намагалися ще якось триматися наші 72-га бригада. І коли вже дороги перерізані, це єдиний був вихід таким чином вийти. Щодо, знову ж таки, ми читаємо, звісно, як журналісти російської пабліки, ми вимушені це робити, але там кажуть про те, що дороги до Богоявленки, це наступний населений пункт, усіяні тілами українських солдатів. Це неправда.
Втрати є, звісно, але це не точно не про те, що дійсно там просто все засіяно тілами наших хлопців. Це абсолютно не так. Поранені є, немало. Втрати є. Теж кожен, навіть один наш солдат, це багато, але це не масово, так як би хотілося бачити росіянам. Ну, це добре, щоб хоча б так. У мене є таке дуже дивне, можливо, запитання. Ми, звичайно, про Вугледар говоримо багато в наших ефірах. І от вчора, серед іншого, до нашого ефіру долучався такий Віталій Кононученко. Він є осінтером, співпрацює як військовий аналітик з «Дзеркалом тижня». Він посилався на свої джерела в 72-й бригаді. Я так розумію, що в нього є багато там знайомих, можливо, друзів, які саме воюють в 72-й бригаді. І от одним з факторів, і це звучить, ну, як сказати, ну, неочікувано, одним з факторів військові 72-ї бригади називають те, що народна депутатка Мар'яна Безугла в якийсь момент у своїх соцмережах написала про те, що відбувається ротація саме в цей час в Угледарі. І от, за словами військових, росіяни також це читають, і вони вдвічі, а іноді навіть втричі посилили свої атаки саме на ті позиції, де, ну, така чергова ротація відбувалася, і що завдяки цьому оті бетонні укріплення росіянам вдалося захопити. Чи ви щось подібне чули, чи була така точка зору? Так, така точка зору була. Звісно, керівництво бригади і попередній командир бригади так само говорив про те, що Мар'яна Безугла написала от такий пост, і через це з нами це сталося те, що сталося. Але давайте не перебільшувати, насправді, ну, не те, щоб слова Мар'яни Безуглої, а, власне, і те, як росіяни моніторять соцмережі, в них достатньо серйозна розвідка, щоб знати про те, що відбувається на лінії у нас. Чому я це кажу? Тому що, якщо ми згадаємо турецьку історію, коли посипалися околиці Торецька, то там ніхто не писав про те, що буде ротація між 24-ю бригадою і 41-ю. Але, тим не менше, напрямок посипався, коли ця ротація відбулася. Тому, а про що це говорить? Про те, що у російської розвідки теж є свої джерела. Ну, зокрема, вони якось про це знали і пішли в атаку саме тоді, коли міняються підрозділи. Так ще під час АТО ООС було. Коли міняються підрозділи, це такий тонка грань, щоб втримати позиції, щоб нові хлопці зайшли правильно на потрібні позиції і не загинули по дорозі, да, коли ще попередні тільки виходять. Завжди росіяни цим користувалися і на початку війни в 14-му, і зараз. Тому не тільки це стало причиною такої ситуації у Вугледарі. Не треба виключати те, що дійсно підрозділ за 2 роки був виснажений. Так, можливо, він і готувався до ротації. Підрозділ – це 72-га бригада. Але те, що саме слова Безуглої стали безпосереднім чинником того, що росіяни пішли на штурм, це не зовсім так, я б сказала. Але це моя особиста думка, звісно, кожен, ну, просто я в порівнянні з іншими ділянками фронту зробила такий висновок. Я розумію, про що ви говорите. Тут ще, знаєте, питання ми побачили буквально за 3 дні. Можливо, за 2 дні до виходу українських військових з Вугледара, те, що був звільнений командир 72-ї бригади, йдеться про Івана Вінніка. Більше того, він очолював цей підрозділ з липня 22-го року. Як ви це зрозуміли? І знову ж, а що говорили самі бійці 72-ї бригади про свого командира? Наскільки ефективним, на їхню думку, він був? Ну, насправді, якраз Іван Винник став командувати бригадою після того, як вона перемістилася з Бахмута на Вугледар. Весь цей час він прийняв бій як комбриг, оцей масштабний наступ зимовий 22-23 року. Зовсім позитивні думки. Він дуже, дуже, скажімо так, демократичний комбриг. Він віддавав, скажімо так, командири на місцях самі приймали рішення, як їм вести бій. Він лише тільки допомагав. Це дуже правильна позиція, така децентралізація в армії. Він, зокрема, і використовував. Причини відставки, ну, ми бачили офіційну версію, це підвищення. Насправді, 2 роки для очолювання бригади – це забагато. Зокрема, якщо ми подивимось там на інші підрозділи інших бригад Збройних сил, сухопутних військ, це забагато тривалий час, ну, тобто 2 роки. Але що стало точно причиною, я не можу сказати, я не знаю. Але командир, який нині, Олександр Охрименко, це теж бойовий командир, про нього завжди були прекрасні відгуки у 14-й бригаді, це його переднє місце перебування і керування цією підрозділом, якраз вони стояли на кордоні з Росією на Харківщині
на межі з Луганщиною, Харківщиною, якщо не помиляюся. Тобто це теж бойовий офіцер, який точно знає, якого поважають, і 72-й, і знають давно. Тут питання в тому, що далі, які прогнози щодо того, куди далі будуть рухатися наші вороги, куди далі будуть рухатися російські окупанти. Ви вже двічі, мені здається, сказали про те, що це стратегічна висота. Вона була дуже зручною для того, щоб обороняти місто. Ми бачили, як знищувалися колони російської техніки, так, коли вони намагалися просто в лоба штурмувати цей населений пункт. Куди далі може рухатися ворог? Де ми маємо його зустрічати? Ну, насправді, робити прогнози – це така неблагодарна справа, да? Але тим не менше, важливо зрозуміти, чому вони так за цей напрям бралися. Так, є думка про те, що вся справа у залізниці, яка проходить з Волновахи до Ясиноватої. Я зараз говорю про міста, які окуповані. Волноваха ще на початку повномасштабної, Ясиноватої ще в 2014 році, це неподалік Донецька. Але тим не менше, до речі, зараз я з вами спілкуюся, і мені пишуть командири 72-ї бригади про те, що вони підтримують мої слова. Це така до того, що це важливо, те, що про командира бригади йшла. Ну і приємно, що вони слухають наш ефір або дивляться. Слухають ваш ефір, це однозначно. Так от дивіться, залізниця, вона пролягала вздовж з Волновахи, вздовж Вугледару, через Новомихайлівку, за яку росіяни теж воювали, аж до Ясиноватої, яка межує вже з турецьким напрямком, якщо можу так сказати. Так ось зараз ми постійно чули всілякі наших осінтерів про те, що саме у Волновасі є прям цілий залізничний хаб, де росіяни скупчують техніку, яку відправляють і на запорізький напрямок, і на донецький напрямок. І ось те, що тепер у них повністю це залізничне полотно аж до Ясиноватої під їхнім контролем, дозволить їм розгортати наступи що в бік Торецька, що посилити наступ в бік Покровська, що знову ж таки посилити наступ в бік Курахова, тому що неодноразово всі військові експерти говорили про те, що Вугледар – це ворота у Курахове. До Курахова ще залишається багато кілометрів, які слід ще пройти, звісно, без втрати і без будь-яких... Тобто це буде непростий шлях, якщо росіяни захочуть це зробити, але тим не менше... Так воно і є. Курахова – це під загрозою дійсно, тому що фронт посунувся, і можна говорити про те, що зараз у Курахово долітають ворожі дрони, FPV-дрони. Це не тільки через те, що вони вже розвинулись настільки, що на 20 кілометрів літають, але тим не менше фронт посунувся. І Якщо я правильно розумію, серед іншого російські окупанти можуть використовувати Вугледар як залізничний вузол? Залізничний вузол, можливо, ні, але залізничне полотно, яке проходить неподалік через селище, там є таке Василівка, здається, то от якраз там і проходить ця залізниця, яка йде ще й вздовж Новомихайлівки, до Мар'їнки, аж до Ясиноватої, це околиці Донецька. І от, власне, це залізничне полотно, багато експертів говорили про те, що воно, власне, важливе. Вибачте, мені тут телефон дзвонить. Так, нічого страшного. Ну, ми розуміємо, що так, це полегшує логістику ворога, і, звичайно, це велика загроза для нас. І, знову ж, той факт, що тепер цю висоту займають саме росіяни, це великі виклики для наших захисників. Якщо знову повертатися до вічної теми про фортифікації, чи задоволені військові тим, що відбувається з фортифікаціями навколо Вугледара? Ви знаєте, я вчора мала розмову з очільником поліції Курахова, і те, що робить власне місцева військова адміністрація, поліцейські Курахова і власне самі військові, які на цьому напрямку, то вони точно будуть впевнені в тому, що їхні фортифікації влаштовують, бо вони це роблять власними руками. Застосуванням техніки, яку їм видає військова адміністрація, допомагає комунікувати, менеджерити оце все поліція, і власне. Вони самі будують ці укріплення, вони там на висоті. Я сама їх бачила, коли, власне, їздила на зйомки в цей напрямок. Ну, я сподіваюся, що все-таки... Ну, знову ж таки, ми говорили нещодавно, минулого тижня я мала розмову з командирами 46-ї аеромобільної бригади, яка там стоїть на напрямку також. Вони дійсно теж підтвердили, що і Курахово готується до кругової оборони. Саме місто вже готується, дійсно там залишилося зараз 1500 населення.
з 20 тисяч, які були ще на початку повномасштабного, власне, зараз готується і саме місто, і навколо міста, і всі укріплення військові тримаються під контролем. Всі розуміють, скажімо так, всі сприйняли досвід Авдіївки, всі сприйняли досвід Бахмута і намагаються максимально, що вони можуть в власних силах робити для того, щоб ці укріплення були. Пані Юлія, дякую вам дуже за цю розмову. Ми сподіваємося, що зараз у бійців 72-ї бригади буде можливість відновитися, відпочити. Знову ж таки, те, що вони робили 31 місяць, це надзвичайний подвиг. Так, і ми бачили, скільки техніки, скільки особового складу ворога було знищено за рахунок того, що вони тримали цей населений пункт. Говорили ми про Вугледар. Юлія Кирієнко, спеціальна кореспондентка ТСН, була з нами на зв'язку. Нагадаю, що Генштаб офіційно повідомив, що з Вугледара були виведені українські підрозділи. Далі у нас новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.